Всім привіт! Зараз ми будемо з вами робити томатний сік на зиму. Назбирав помидор. От, і значить зараз ми їх будемо тут мити. О, щоб вони там, так сказати, не побилися. А потім висипати туди помідори. От, і зараз треба їх помити. Що там поганеньке, відкинуть в сторону. От, і перебрати. Значить, що треба зробити? Треба взяти помідора і отак обрізати цю штуку. О, оцю штуку вирізати. І потім ми будемо їх пропускати через соковижималку. Таким макаром ви, значить, побачите цей рецепт, як це, значить, робиться. Помідор. Беремо помідор, миємо його, помили. Отак вирізаємо цей, значить, пестик. От, і ложимо сюди у відро. І таким макаром це все швидко зробиться. Зараз 7 година вечора. І я думаю, що, коротше, до вечора у мене вже буде закритий томатний сок. От, я вам розкажу, які інгредієнти туди треба вложити. Ну, поки ми це все чистимо, можна попробувати. Яка вкуснятина. Дивіться, який гарненький вийшов. Так можна і сім'ян, в принципі, відсюди назбирати, щоб потім на базарі по весні не купляти хороші. Можна це і на сім'яна пустити. Так, ну от що вийшло. Оцей відход небольшой. Значить, працюємо далі. Значить, беремо отакі от перчата, вдіваємо їх на руки і будемо пропускати через соковижималку оці от всі помідори на сок. От, для чого ці штуки? Тому що, значить, цей помідор, він має таку якусь кислоту, що, коротше, руки так роз'їдає, що капець. Так що краще це все діло робити в перчатках. От, ці перчата я передварительно помив просто у бочці з водою, для того, щоб вони були чистенькі. О, і зараз будемо далі працювати. Беремо, значить, і давимо ці помідори отак от руками. І виходить сок. Сок. Сік. По-нашому. О! Давим помидори. Пісню ми спиваєм поутру. Покусайте мене, бджоли, помидори. Покусайте мене, бджоли поутру. О! І таким макаром, я думаю, в мене вийде баночка 3-літрова соку. Хорошенько давим. Тут є от дві градації давлення у соковижималки. Значить, перше це грубі фракції, от, а друге це, значить, м'які фракції. І от коли ви вже 2-3 хвилини давите, ви чуєте, що вже пішло желе. От, а якщо ще буде далі давити, то вже піде вода. О, і таким макаром, як це, первобитно общинном веке, давим, тому що соковижималки на помідори то жалко пускати, вона тільки на яблуки, а оці семена позаб'ють її гнізда і капець буде з соковижималки. Поэтому ми дуже хорошо давим. А у кого є м'ясорубка, так можна і через м'ясорубку. Ну, в чому прелість, коли ти працюєш на дворі, що все, що заляпане буде, воно не жалко. Ні стін, не треба прибирати це саме. Ні потолка, ні пола, ні клеєнку. О, водичка. Ось таке воно виходить. Зараз я вам покажу.
Значит, берем далі вот таку вот кастрюлю з підварення і таке от сито. От, значит, щоб діаметр сита був равен примерно діаметру кастрюлі. І берем отак от через це сито і наливаємо сюди оцю жижу. От. І, ясне діло, воно туди стікає. Стікає медленно. Стікає жижа, сок стікає. Поэтому ми беремо отак от і медленними вращательними рухами по часовій стрілці ми оце діло туди промиваємо. І воно туди, значить, жидке стікає, а густе залишається. Таким чином ми отримаємо сік в кастрюлі. А оцей жмих можна кудись віддати сусіду, наприклад. От. Или щось з нього зробити. Не знаю, типа томатної пасти чи що. От. Или на семена, ось дивіться. Можна по городу розсіяти, і на следующий рік будуть помідори. Так ми і зробимо. Побачимо, прийметься чи ні. Все, ви бачите, як воно виходить. Туди все стекло. Залишилися семена і жмих. Зараз побачимо, що там кастрюля. А в кастрюлі сок. Ну, сока десь, може, літр вийшовся. Це поки що літр. Ну, це так ще можна його повижмакувати. Тут цю жижу. Ну, звісно, що ефективність 90%. 10% сока ми, мабуть, будемо втрачати. Тому що, ну, з цієї кожури, з цих сім'ян, це треба якийсь прес, мабуть, щоб це все викачати, ці всі сім'яна, цей весь сок. А у нас цього нема, поэтому... Ні, ну я б не сказав, що 10, мабуть, 5% ми, а може і 3% сока ми втрачати будемо. Ну це, в таких масштабах це не так багато. Тому ми це все, це, скоріше всього, що віддамо сусіду. Значить, оце вбираємо у відро. Раз. Все. І сюди наступну порцію виливаємо. Оцей жижі. Друга порція. Ну, я думаю, мабуть, літра 3 буде. З відра помідор 3 літра сока. В принципі, нормально. Даже не повне відро було. Я думаю, нормально. І таким макаром, що я вам хочу сказати. Ті помідори, які закривають в банках, вони мають зовсім інший вкус, ніж томатний сік. Чогось так виходить, що томатний сік має дуже вкусний вкус. Все. Сіто треба одразу помити. Оце у нас вийшло з відра помідор. Вийшло 5 літрів сока. Тобто можна закрити одну трьохлітрову банку і літрову. Ну, запалили газ. Кастрюля стоїть з сіком на газу. Сік вариться, помішуємо його ложечкою. Добавляти ні цукру, ні солі не треба. Краще це зробити потім, зимою, якщо нам буде така необхідність. От, тому просто нам його треба закип'ятити, довести до кипіння, щоб воно покипіло трошки, і потім закривати. Після цього будемо закатувати сок. Беремо таку чашку і черпаємо, ми наливаємо це в банку. Щоб банка не тріснула, треба отак от зробити. Щоб банка не тріснула, треба отак от брати ложку і на ложку лити. О, тоді ймовірно, що банка не трісне. Ну, краще зробити отак от. О, і наливаємо туди цей зварений нами сік. Кастрюлю краще всього не знімати з кип'ятку. Ну, так от, для красоти експерименту я, щоб вам показати, приніс це все діло сюди.
Но у мене все равно все получится. Значить, чи треба добавляти сюди уксус або лимонну кислоту? Відповідь – не треба. Чому? Бо томатний сок і так кислий. От. І тому так же само, як і варення, цього робити не треба. Тобто тут будуть тільки натуральні вітаміни. От. Ніякого, значить, не буде ніяких добавок. І доливаємо, і бачимо результат до самого горла. Долили. Тепер беремо таку тряпочку, і отут от края, там де буде кришка, отак протираємо. Тряпочка теж простерилізована. Все, кришка теж простерилізована. Беремо кришку. Кришка називається полінка. Або поліна. Значить, як закривати? Беремо кришку, ставимо на банку, одіваємо ключ автомат і прокручуємо. Отак. Лівою рукою зверху придавлюємо трошки кришку. Правою рукою крутимо. Оп, і воно відстрільнуло. Тобто приблизно 8 разів. І, значить, вже все, банка закрита. Після цього, значить, я прокручую так на 90 градусів банку і закручую ще раз. Для страховки. От, у мене і сусідка два рази так закручує. Ну, я так подумав, що треба бути краще, ніж сусідка. І, знаєте, ще раз. Прокручую, і воно вже не закриває, а просто шліфує. Шліфує кришку. Тобто воно практично вже не придавлює, а просто отак от на всякий пожарний. Все, банка закрита. Тепер її треба укутати, перевернути вниз кришкою і замотати якою-небудь тряпкою, теплою курткою. Що я зараз, собственно говоря, і зроблю. І все. Все готово. Із ліжки осталось вип'ємо. І ставимо банку. Ставимо банку сюди. У яку-небудь куртку. От. В берлогу. І накриваємо цю банку зверху так вниз кришкою. І зверху так от накриваємо, укутуємо. От такою от курткою. І виходить у нас таке от гніздо. Ну, в общем, примерно с 0,75 ведра помидор получилось это самое 3 литра сока, укутанных в эту в куртку. Все, всем привет, с вами был мистер Алекс. Подписывайтесь на мой канал, ставьте колокольчик, будем пишите комментарии, буду рад с вами спілкуватись. Все, всем пока, пішов закатывать сливовое варенье.